Яке час воно зроблено, те ж не зовсім зрозуміло. Ну, таке. Ти міг підійти з боку, під мене. Справу і справу. Ми бачили, що події дійсно там дуже тривалий час відбувалися на місці. І багато поліцейських були, і який час це зроблено. Чому ви вважаєте, що це саме те відео, яке на початку? Що це Гіра? Чи не кажуть, що не зовсім? Гіра, ти знаєш, що я робила там 10 років, 20 пішов. Так. Це знаєш, що Ну, тут не знаю, тут не знаю. Вон, 20. Не думаю, що. Два. А на що зняти чорно-біле? Інші дані я тут не маю, а там все. Тоді можемо приходити до дебатів.